Через зміну погодних умов, внаслідок яких випала велика кількість снігу на території Солотвина, служба ДСНС розпочала роботу з очищення засніжених територій. Так як останніми днями засніжило, ця техніка використовується для очистки доріг. Для більш важкодоступних використовується доріг тракторна техніка. Розчистка та належне утримання автомобільних доріг відбувається за допомогою нової техніки, наданої Центром безпеки громадян. Ми залучаємо техніку, закуплену в рамках транскордонного співробітництва в проєктах. Це техніка МАЗ з спеціальним обладнанням, піскорозкладачем, снігоочисною ламою, трактор та Ford Ranger, яка допомагає розчищати сніг в зимовий період. Техніка, яка буде задіяна для вирішення питань з розчисткою, також займатиметься і підсипкою доріг. Так само проводиться підсипка сумішами для безпечного утримання доріг. Очищення проводили і на інших територіях поблизу Солотвина. Селищна рада підписала в особі комунального підприємства «Еко Солотвино» та надає послуги з розчищення нашій суміжній громаді, це Великобічківській громаді.